Людмилі Лукіян принесли платіжку. Жінка живе в будинку на вулиці Чорновола. Її квартира єдина в домі з індивідуальним опаленням. Це є перерахуночок за грудень по заявах і по актах, які складалися комунальними цими комісіями. Ну, кажуть, що ще буде якась зміна. Це все, бачите, і тут призупинили нарахування із стояків. Ну, стараємося. Людмила каже, чи буде платити 827 гривень за 2 місяці, ще не знає. Я, чесно, не розумію нарахувань. Треба ще пояснити, що це таке, тому що за грудень місяць було 672 гривні. Вони сказали, що прорахували 170 гривень, але я їх, якщо сумую всі платежі, я їх не бачу, тих мінус 176. Тобто я ще піду виясняти, де вони сховали це. А це будинок на вулиці 15 квітня. У третьому під'їзді мешкає Степан Демків. Каже, нову платіжку ще не отримував. Комісія до нього не приходила. У грудневі за опалення загальних площ 212 гривень. Розповідає, за труби централізованого опалення в себе в квартирі платити не проти, але за обігрів під'їзду не платитиме. Так, це кухня. Дивіться. А тут стоячок один. Це перший стоячок, де відкритий. За 3 стоячки я маю питань, за коридор і за їхні підвали я платити не хочу, бо воно не опалюється, розумієте? І тим більше, якщо будуть коридор опалювати, не знаю, чи всі люди будуть платити, тому що люди не мають чим платити. Степан Демків каже, в його під'їзді батареї працюють тільки на першому поверсі, а це підвал. Чоловік показує, що труби тут ізольовані тканиною, а не скловатою. Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Тернополя Сергій Лупак каже, немає вимог щодо матеріалу, яким мають ізолювати труби. Перераховані платіжки поки прийшли не всім, розповідає Сергій Лупак. Це пов'язано з тим, що не всі вчасно подали акти обстеження будинків. Що управителі чи СБВ, одні подали скорше акти обстеження житлових будинків на наявність транзитних трубопроводів, які ізольовані, які ні. Хтось подав пізніше. Щоб точно війти і зафіксувати, треба було подати акти до 26 січня. Тому ті, хто подали до 26 січня, вже побачили, що в їхніх платіжках є перерахунок. Всім іншим мешканцям, де акти подали після 26 січня, можуть побачити своїх рахунках за наступний місяць. Тобто в лютому місяці буде в березні місяці буде перерахунок за лютий місяць з врахуванням акт обстеження. Нагадаю, в січні тернополяни з індивідуальним опаленням почали отримувати платіжки за тепло. Це рахунки за обігрів під'їздів і підвалів у багатоповерхівках, а також за труби центральної системи опалення, які проходять у квартирах, розповів заступник начальника Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Мисків. За його словами, оплату за тепло нараховують через зміни до закону про житлово-комунальні послуги, які прийняли торік. 13 січня створили комісії, які перевіряють будинки зі змішаним типом теплопостачання. До 15 лютого вони мають обстежити понад 700 будинків. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.